А ось на Роменщині знайшли снаряд часів Другої світової війни. На такий відгомін війни натрапив працівник південної залізниці. Невідомий час артснаряд пролежав на короткій відстані від житлових будинків. Проте знайшли його тільки тепер. Снаряд знищили шляхом підриву. У випадку знаходження будь-якого вибухонебезпечного предмету, його не торкатися, не переносити, не кидати в багаття, звернутися зразу у місцеві органи самоврядування або у службу, державну службу надзвичайних ситуацій.